Відповідь на це дуже важка дата. Я просто згадую події 13-річної давності. Україна блискучо почалась 15 грудня 2000 року. А говорити про якийсь певний кінець, це можна 9 березня 2001 року. Так що я думаю, що ресурси і можливості для Майдану ще достатньо великі. І тут є такий момент, знову таки, посилаючись на ті опитування, де ініціатив, про які говорив Андрій, я думаю, що необхідно розширювати соціальну базу. Останнє. Оце предмет, напевно, інше розмови. Можна ще запитати? Там назад. Громадська організація «Самоврядна громада» Плотні Калинин. Скажіть, будь ласка, яке ставлення буде, скажімо, у цього кола, підписавшихся меморандум, до інших організацій, які мають певну програму, виконують?